До 33 зросло число жертв циклону Фані в Індії. Ще 300 людей постраждали. Рятувальники кажуть, загиблих могло б бути більше, якби не масова евакуація. Вчасно свої оселі залишили понад мільйон людей. Ураган налетів на Індію у п'ятницю. Зруйнував тисячі будинків, пошкодив дороги та лінії електропередач. Фані став найпотужнішим циклоном в Україні за останні 20 років.